17-річний Ярослав, студент одного з житомирських коледжів, засуджений до умовного строку покарання на один рік. Говорить, що пробаційна програма, яку він проходить, змінила його свідомість. Я бачу, що я щось можу навчатися, щось навчаюся, мені все хорошо, я отримую стипендію. Ну, типу, всі друзі знають, що в мене зараз умовний срок, і вони мене нормально підтримують. Після цього, як я закінчу третій курс, коротше, я подам на вищу освіту, на заочну, і поїду десь рівну, типу, і буду роботи по даній професії. Ти плачеш? Таке трошки. А чого? Ну так, які просто, типу. Ну, я не знаю, тут не можу передати. Куратор Ярослава у службі Катерина Камлук пояснює, на відміну від старої системи кримінальної виконавчої інспекції, яка мала лише функції контролю, пробаційні програми для неповнолітніх за основу мають психологічну корекцію. Конкретно з кожною дитиною, з кожним засудженим робиться, складається план індивідуальної роботи. У нас є різні програми «Будуємо майбутнє разом», «Управління гнівом» для дівчаток, для хлопчиків окремо, з якими ми проводимо тренінги, ознайомчі лекції, запрошуємо різні організації, волонтери, які працюють з нашими дітьми. З-поміж волонтерів, які є партнерами відділу з питань пробації, реабілітаційний центр для наркозалежних. Його послугами скористався Олександр. 2 роки назад я був наркоманом, який, ну, потребляв, який був від 68 кілограм заросший, небритий, ношена одежда немитий, ну, і попав в наркологію, ну, мене від бомжа трудно було відлічити. Понад усе Олександр хоче знайти собі пару, завести родину та мати 2 здорових дітей, яким вже й імена придумав. Син і дочка. Сина Олександр, а дочка Кристина. Завдяки пробаційній системі виправлення засуджених рівень повторної злочинності знизився на 18%, свідчить керівник служби у місті Анатолій Бобриньов. Велику роль у тому відіграє допомога волонтерів. Якщо взяти віддалені райони, там десь Олевськ, Брусилів, такі там громадських організацій в силу деяких соціальних демографічних чинників, їх взагалі, може, і немає. І, тобто, знайти волонтерів пробації дуже складно. Хоча, згідно закону, волонтером пробації не обов'язково повинна бути людина, яка є членом якоїсь громадської організації. Це може бути звичайна людина, це може бути студент, це може бути просто людина з активною життєвою позицією. Вікторія Лук'яненко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.